Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині посилили карантин. Відзавтра заборонено відвідувати спортивні зали та приміщення кафе і ресторанів. Під час грози в Тернополі блискавка влучила у дві багатоповерхівки, підтопило 5 вулиць. На одній з них близько години були затори. На вулиці Степана Будного в Тернополі почали фіксувати швидкість руху автомобілів з допомогою пристрою TrueCam. На Тернопільщині посилили карантин. Відзавтра заборонили відвідувати приміщення закладів громадського харчування і спортивні зали. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні техногенної комісії, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, в області скасовують адаптивний карантин, бо показники захворюваності на COVID-19 перевищують норму. Показник інцидентності у нас сягає 17% і більше. В деяких районах, а взагалі це 7 районів області, показник значно перевищує 12, в зв'язку з чим сьогодні було прийнято рішення про заборону масових зібрань, також відвідування ресторанів в закритому типі, дозволено тільки літні майданчики, а також зі збереженням всіх санітарних норм. Заборона фітнес і спортивних залів, де в закритому приміщенні. За словами Володимира Труша, техногенним комісіям Тернополя та 6 районів області, в яких захворюваність перевищує норму, рекомендували ввести додаткові посилення карантину, які саме ці комісії мають вирішувати самі, каже Володимир Труш. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, норма захворюваності на COVID-19 встановлена Міністерством охорони здоров'я. Це не більше 12 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу на 100 тисяч населення. За останній тиждень показники такі. Найбільше випадків у Лановецькому районі – 55, у Шумському – 54, у Козівському – 46, у Тернопільському районі – 32 випадки, у Збаразькому районі – 30, у Тернополі – 28, у Заліщицькому – 22, у Кременецькому районі – 8, у Бучицькому – 6, у Чортківському – 2, у Бережанському і Зборівському районах – теж по 2 і у Гусятинському районі – 1. У Борщівському, Монастирському, Підволочиському, Підгаєцькому і Теребовлянському районах за останній тиждень хворих не фіксували. Заборона масових заходів не поширюється на проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, сьогодні на засіданні техногенної комісії також виділили 45 тисяч гривень, щоб закупити пробірки для лабораторних тестів інструкторам, які будуть на пунктах тестування. Це робиться для того, щоб унеможливити поширення саме коронавірусу, і друге, щоб батьки могли спокійно своїх дітей відправити на пункти тестування, розуміючи, що ті дорослі інструктори, які є саме в аудиторіях, є безпечними для їхніх дітей. На сьогоднішній час, по попередніх даних, ми маємо трішки більше 1500, в зв'язку з тим, що ми маємо деяке коригування наших списків і оця кількість пройде саме тестування. За словами Ольги Хоми, зовнішнє незалежне оцінювання будуть проводити цьогоріч з 25 липня по 17 серпня. У ньому мають взяти участь понад 10 тисяч абітурієнтів. Для проведення іспитів за кошти підприємців та волонтерів закупили засоби індивідуального захисту для інструкторів та учасників. Якщо ми говоритимо про самі пункти тестування, то хочу сказати, що на сьогоднішній час Тернопільська область отримала більше 91 тисячі захисних масок, які будуть роздані для усіх учасників, тобто абітурієнтів та персоналу, який обслуговуватиме пункти тестування. Це буде по 2 маски кожному, тому батькам не потрібно переживати щодо закупівлі дітям масок. Наступне. У кожній аудиторії при вході в пункт тестування будуть дезасоби. Ми отримали майже 3 тисячі штук півлітрових банок дезінфікуючих засобів, з якими можуть скористатися усі, хто буде на пункті тестування. Наступне. Отримали більше 700 літрів дезасобу для миття поверхні. Це столів і підлоги у аудиторіях. Також отримали 368 щитків для медичних працівників та стільки ж то захисних костюмів. І отримали 86 безконтактних термометрів, які будуть на усіх пунктах тестування, для того, щоб медичні працівники могли виміряти температуру усіх учасників, які заходять саме в пункт тестування.
Помер 58-річний житель села Великі Вікнини з Бариського району, який хворів на COVID-19. Про це сьогодні розповів медичний директор районної лікарні Олег Коваль. Хворий поступив у важкому стані. У нього було важке ураження легень, поліселементарна пневмонія спровокована COVID-19. У нього наступила дихальна недостатність і він помер. Він мав супутню патологію. За словами Олега Коваля, сьогодні на стаціонарному лікуванні у цьому медичному закладі з підтвердженим діагнозом COVID-19 перебуває 8 пацієнтів. Загалом у Збарицькому районі від початку епідемії на коронавірус захворіли 53 особи, 25 із них уже одужали. Щоб дізнатися, яка ситуація із захворюваністю на COVID-19 у Великих Вікнинах, ми зателефонували сільському голові Василю Куляді. Він сказав, що перебуває на похороні і спілкуватися з нами не може. COVID-19 виявили у вчительки Тернопільської школи номер 3. Про це повідомила директорка цього навчального закладу Руслана Петрокушин. За її словами, зараз жінка на самоізоляції з членами своєї родини за межами міста. ПЛР-тест їй зробили близько тижня тому, як контактній особі. Дату проведення повторного тесту на коронавірус вчительці ще не повідомили. За словами Руслани Петрокушин, у їхній школі ще 4 вчителів визнали контактними. Минулої п'ятниці їх протестували. Усі здорові. Зараз школа працює дистанційно, каже Руслана Петрокушин. І загалом 16 нових випадків коронавірусу за добу підтвердили на Тернопільщині. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли люди в Тернополі, Шумському, Тернопільському, Збариському, Бережанському і Зборівському районах. Місто Тернопіль – плюс 2, в тому числі одна дитина. Шумський район – плюс 6. Тернопільський район – плюс 1. Збаразький район – плюс 5, в тому числі двоє дітей. Бережанський район – плюс 1 випадок – це одна дитина. І Зборівський район – теж один випадок – одна дитина. За добу методом полімеразно-ланцюгової реакції провели 154 дослідження, каже Володимир Паничев. Від початку пандемії протестували 17 тисяч 565 осіб. Загалом, за словами Володимира Паничева, на Тернопільщині коронавірус виявили у 1483 осіб, серед них 1366 дорослих, 117 дітей, 1024 жителі області, які хворіли на COVID-19, уже одужали, серед них 245 медичних працівників. Померли від коронавірусу в області 27 людей, каже Володимир Паничев. Під час грози в Тернополі блискавка влучила у будинок на вулиці Тролейбусна 9Б. Після цього у будинок на вулиці Тролейбусна 12. Це приміщення Тернопільської сільськогосподарської дослідної станції. Також через грозу підтопило 5 вулиць. На Миколинецькій через воду утворився затор. Автомобілі стояли близько 40 хвилин, повідомив начальник міського управління благоустрою та екології Тернополя Олег Соколовський. Більше про наслідки негоди у Тернополі Ірина Терлюк розповість. На вулиці Тролейбусна 9Б у Тернополі блискавка влучила у багатоповерхівку і пошкодила стіну. Частина цегли відкололася і полетіла разом з блискавкою у будинок навпроти. Це будинок Тернопільської сільськогосподарської дослідної станції, розповіла заступниця цієї дослідної станції Тетяна Рущинська. За її словами, ніхто не травмувався. Блискавка влучила рикошетом, вон з того приміщення відколола там десь орієнтовно метр квадратний цегли і бетонного покриття. І вдарило нам вікно. Вікно вибите було повністю на другому поверсі в кабінеті директора. І ось на четвертому поверсі шиба теж розбита, її прийдеться міняти. Те, що залишки ви бачите, це вже так же так. І цегла оця порозкидана, дивіться, з якою силою був удар блискавки, яка влучила сюди. Тетяна Рущинська йде до кабінету, вікно у якому вибила блискавка. Дивіться, от що залишилося від вікна, яке досить є надійним і досить міцним. Уламки були розкидані по всьому кабінеті. І що дивно, що вони з такою силою вдарили, що відбивалося від тої стіни, тому що це просто я стояла тут в коридорі, це просто був фонтан бризк. І до того не гриміло, не блискало, просто потемніло на вулиці і раптовий удар як вистріл. Ну, таке було враження, що вистріл. І це все посипалося, і тут крики кругом, всі пищать, кричать, всі налякалися, звичайно. Це інженер з техніки безпеки та охорони праці Володимир Кузишин. Так, зараз у нас йде демонтаж вікна, повністю демонтуємо, засклимо його тимчасово пленкою, ну, а завтра, післязавтра, я думаю, вже ставимо нові вікна. Плівка, вона така прозора термостійка, вона ні дощу не пропускає, ні вогню. Тут другий поверх ніхто не залізе.
За словами Володимира Кузишина, суми збитків ще не порахували. Ми дуже скоро зреагували, через хвилин 20 викликали поліцію, які склали ми адмінакт, вони склали в себе протокол акту, який завтра ми заберемо в них для дальшого підтвердження, і ми склали в себе, що в нас вийшло зі строю. Визвали страхового агента, який ми застрахували приміщення, теж вони приїхали, все оцінили. Два системні блоки, два комп'ютери і стекло. Це аптека у Тернопільській сільськогосподарській дослідній станції. Молодша наукова співробітниця Наталія Ворожбит каже, після удару блискавки у неї перестав працювати комп'ютер. Удару блискавки в нас полетіла вся техніка. У нас там бухгалтерія, яка ми працюємо в аптеці, вводимо всі препарати, які ціни, продажі, наш обіг препаратів, тому в нас він дуже необхідний в нашій роботі. Частину території біля будинку, що на вулиці Тролейбусна 9, де обвалилася стіна, обгородили стрічкою. Мешканка будинку Леся Олійник каже, чула, як у будівлю влучила блискавка. Звук такий був сильний, що аж можна сказати, будинок був затрясся так з цієї сили. Ну і потім вибігли зразу на ту сторону, побачили, що цегла все повипадало. У квартирі, над якою обвалилася стіна, двері ніхто не відчинив. Ми знаходимося на даху 11-поверхівки, що за адресою тролейбусна 9Б. Саме ось це стіна, за словами Тетяни Рущинської, в яку влучила блискавка. І саме звідси цегла полетіла вперед і потрапила у будівлю, що навпроти. Не на камеру голова ОСББ тролейбусна Т Віталій Чофай розповів, що громовідвід на даху будинку є. Чому він не спрацював – невідомо. Зараз вирішують, хто буде відновлювати частину будинку, у яку влучила блискавка. Також на вулиці Миколинецька через негоду підтопило дороги. Ці кадри відзняв тернополянин Роман Клімчук близько 15-ї години поблизу Ватри. Каже, через воду там утворився затор. Начальник управління благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський каже. Є так звані точки збору води, які, на жаль, ми маємо про проблеми. Незважаючи на те, що зачищена каналізація, все рівно є таку кількість води, вона не може сприйняти. Наприклад, взяти вулицю Руську. Є в нас біля церкви, є така точка збору, де сходяться декілька потоків, і ми маємо там якби тимчасове підняття рівня води. Єдиною проблемою цього разу це була вулиця Миколинецька, де решітку забило верхнім листям, яке впало з дерев при потужній зливі. І в нас фактично був тимчасово зупинений рух. Оперативно перезвонили, виїхала машина, розчистила ці дощоприймальні решітки. За якихось дуже довше було, хвилин 40, транспорт розійшовся. За словами Олега Соколовського, на очищенні стічних колекторів працювало 8 щіткових тракторів. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Після дощу також затопило вулицю Загоренку у селі Раштівці Гусятинського району. Ці кадри відзняла місцева жителька Наталія Герасимюк близько 12-ї години. Жінка каже, підтопило 4 житлових будинки, у неї затопило город. За її словами, рятувальників у село не викликали. На вулиці Степана Будного в Тернополі відтепер фіксують швидкість руху автомобілів. Це роблять з допомогою пристрою TruCam. Про це розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. За її словами, це роблять, тому що на цій ділянці дороги часто стаються аварії через перевищення швидкості. Як штрафували водіїв, бачила Богдана Сарабун. Патрульні поліцейські вимірюють швидкість руху автомобілів на вулиці Степана Будного в Тернополі. Працюють з лазерним пристроєм TruCam. За перевищення швидкості зупинили водія легкового автомобіля «Шевроле». Зупинено вас у зв'язку з перевищенням вами швидкості. Саме на населеному пункті рухаєтеся швидкістю 73 км за годину при допустимій 50. Це є причиною зупинки вашого транспортного засобу. Тобто ваше перевищення встановило на 23 км. Приведіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, стосовно реєстрації транспортного засобу та страховий полис. Водій автомобіля Ігор Цінявський розповів, за перевищення швидкості його штрафують вперше. Я спішив. Через 10 хвилин за перевищення швидкості зупинили ще одного водія. Він коментувати ситуацію та називати себе відмовився. Інспекторка патрульної поліції Тернополя Лілія Березовська розповіла, з якою швидкістю мають їхати водії на цій ділянці дороги та який штраф за її перевищення. Ліміт швидкості повинен встановити 50 км за годину. Наш TruCam фіксує швидкість 73 км, це вже є порушення. І вище, це частина перша статті 122 передбачає
Кодексу України про адміністративні правопорушення, суму штрафу передбачає в розмірі 255 гривень. Якщо перевищення становить більше ніж 50 кілометрів, це вже частина 3 статті 122, сума штрафу становить 510 гривень. На цих двох водіїв були винесені адміністративні матеріали за частиною 1 статті 122, сума штрафу становила 255 гривень. На оплату даного штрафу у водія є 15 днів, 10 днів на його оскарження. Тобто в ці часові рамки він повинен вкласти. В іншому випадку, якщо протягом 10 днів він штраф не оскаржує, протягом 15 не оплачує, сума штрафу подвоїться, відправляється на стягнення виконавчої комісії. Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига каже, на вулиці Степана Будного патрульні фіксують швидкість другий день поспіль. Окрім того, що працюють на трасі, це траси міжнародного значення М09, М12, М19 та Р41, траса обхід міста Тернополя. І з вчорашнього дня працюють ще й у місті Тернополі по вулиці Степана Будного. За вчорашній день було зафіксовано 23 правопорушення водіями, складено постанови за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму, більше ніж на 20 кілометрів на годину. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 23 водіїв, які перевищили швидкість вчора, оштрафували на 255 гривень, каже Катерина Басалига. Нагадаю, використовувати пристрої TruCam на дорогах області почали 3 грудня 2018 року. Зараз в області їх є 5, каже Катерина Басалига. Студенти кафедри історії України Тернопільського педагогічного університету передали військовослужбовцям на схід України 4 маскувальні сітки. Це 140 квадратних метрів вагою близько 70 кілограмів, розповів доцент кафедри історії України Володимир Кіцик. За його словами, сітки сплели перед карантином на прохання другокурсника цієї кафедри, який служить в окремому розвідувальному батальйоні. Це серверна кімната історичного факультету, яка зараз слугує складом. Тут зберігають тканину, основу та маскувальні сітки. Першокурсники виносять 4 завершені маскувальні сітки, щоб передати їх на схід. Другокурсник Роман Влох телефонує до товариша військовослужбовця, з яким разом навчались, щоб повідомити. Його прохання студенти виконали. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Там дуже поганий зв'язок. Фактично дозвонитися майже неможливо. Хіба потрібно списуватися, і то не факт, тому що постійне якесь виконання завдань, воно не передбачає якогось спілкування. Там служить мій друг, якого я знав ще, зрештою, до факультету. Він вчився у нас, але потім він прийняв рішення, що йому потрібно піти на фронт і якось захищати свою країну. Він служить в доволі специфічному роді військ, я не можу називати його прізвище. Юра зателефонував і сказав, що їм потрібні сітки, тому що в них, зрештою, вже закінчилися, і вони там доволі необхідні. Одну з маскувальних сіток плів першокурсник Сергій Петришин разом із одногрупниками. За його словами, під час навчання хлопець долучився до виготовлення 20 сіток. Її площа 30-35 метрів квадратних. Важить вона до 20 кілограм. Її в основному плетуть студенти на один квадрат по двоє студентів. Плетемо ми її в основному 6 годин. Це виходить за один день. Так виглядатиме військова техніка на сході під маскувальною сіткою. Також маскуватимуть снайперські позиції та пункти спостереження, каже Володимир Кіцак. За його словами, колірна гамма полотна залежить від сезону. Ці сітки студенти виготовили з тканин природних відтінків – зелених, сірих, коричневих, пісочного кольору та кольору випаленої трави. От за нами, скажімо так, спроба чи реалізація маскування, джип накритий сіткою. Значить, стандартний розмір сітки 4 на 8 метрів, як бачите, на джипі забагато, а на БТР чи БРДМ якраз більш-менш вистачає. Якщо ми хочемо БТР накрити так, щоб він виглядав як горбик, то треба класти відповідно 2 сітки. Так ось, сітка основа шовку на один такий власне, комплект коштує 200 гривень. Ось. Сітку я купляю за свої гроші. У 2020 році для військовослужбовців відправили більше 20 маскувальних сіток, розповів Володимир Кіцак. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. З лютого 2015 року студенти історичного факультету сплели 330 маскувальних сіток площею понад 9,5 тисяч квадратних метрів, які передали на схід України, повідомив доцент кафедри історії України Володимир Кіцак.
Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.